покрутити, і вже веселіше стало. Від самого звуку. Чи десь з кимось цей, як мною, подурачитися. Для дітей та дорослих дерев'яні, розмальовані трьома кольорами, прості, наївні та дуже щирі. Це знамениті яворівські іграшки. Пташечка яворівська, яка махає крильцями і їде. Вітрячок. Тарахальце. І калатом, яким забавляються і діти, і дорослі. І це ще не весь перелік. Іграшки виготовляли 500 років тому і продовжують майструвати зараз із м'якого дерева липи. У кожну іграшку майстри вкладають часточку себе, тому працювати сідають у гарному настрої. Та й сама робота – то своєрідна медитація, говорить Андрій Рось. Переважно ручний інструмент. І все. Спокій, без шуму. Працюєш собі. Тетяна розмальовує готові дерев'яні заготовки традиційними для яворівської іграшки кольорами – жовтим, зеленим та червоним. Оздоблює пташку вербівкою. Вербівка складається, вона може малюватися одним кольором, а може бути комбінована двома кольорами – зеленим і червоним. Для такої деталізації дуже красиво, коли ми додаємо білий колір. Як правило, білим кольором малюємо тільки цятки. Цятки ми малюємо другим боком пензлика. Це може бути око пташки. Яворівськими іграшками можна забавляти дітей, просто милуватися або ж вправлятися у спритності. Ну, якщо чесно, не просто її зловити кульку в дірку. Ось таким чином треба намагатись попасти сюди. У мене наразі не зовсім вийшло. Але ви попали. Я схитрувала. А ось цей акробат, кажуть, дуже добре заспокоює нервову систему. Але, звісно, якщо все виходить, бо може мати і зворотній ефект. Набавившись іграшками, їдемо в село Коти, де печуть традиційний яворівський пиріг. Цій страві вже 200 років, розповідає місцева краєзнавиця Наталя. Наші прабабусі посипали деко конопляним насінням, і коли він випікався, ішов вже від спеченого особливий аромат, який заповнював цілу хату. І всі збігалися, як мурахи на цукор, аби скоріше з'їсти того шматок гарячого пирога. У селі не знайдеться хати, де б господиня не вміла приготувати яворівський пиріг. Доброго дня. Доброго дня. Заходьте, будь ласка. Картопляно-гречаний пиріг для нас пече Тетяна за рецептом, що не суперечить законодавству України, без коноплі, яку використовували пращури. Починає із звичайного тіста. Мука, яйця, молоко, цукор, сіль, олія і трошки дріжджа. Тетяна пече пиріг вже 25 років щонеділі, поки замішує тісто, розповідає бувальщини. Каже, колись дівчатам, які не вміли пекти пирога, було важкувато вийти заміж. А невісток випробовували приготуванням саме цієї страви. Адже на Яворівщині вона найпопулярніша. І жодне свято не обходиться без яворівського пирога. Картопляна гречана начинка і є сутністю та особливістю яворівського пирога. Це доступно, дешево і смачно. До вареної картоплі Тетяна додає запарену окропом гречку. Ну, можна і сирі крупи перебрати, щоб були чистенькі, перебрати. Можна, але тоді скоро на гарячу картоплю, щоб вони запарилися. І перцю чорного. На розкачане тісто Тетяна викладає товстий шар начинки і загортає її. Коли пиріг у братванці, кулінарка змащує його яйцем та проколює виделкою. Після цього можна ставити у духовку. За годину яворівський шедевр готовий. Наш пиріг готовий. Будемо його смакувати. Та яворівський пиріг рідко подають до столу без інших страв. Його їдять будь-з чим, замість хліба. Український червоний борщик смачний. Яворівський пиріг – це не просто страва, це привід для ритуалу єдності. Коли пиріг готовий, за столом збираються усі, хто є в домі, для душевного спілкування. Смачного! Вікторія Балицька, Вячеслав Душка, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».